У школі 18-річний Данило Шиканян обіймає посаду президента. Разом з однодумцями вигадує різноманітні заходи і стежить за дисципліною. Під час чергової наради вони готують сюрприз до свята. З чого почнеться день вчителя з духового оркестра? Хлопець не тільки вирішує нагальні проблеми в школі, а й добре вчиться і вже будує плани на майбутнє. Я хочу поступити педагогом на дефектологический факультет, работать, може, в садике воспитателем, с детьми с какими-то нарушениями. Такий вибір зробив не випадково, бо з першого класу навчається у спеціалізованій школі-інтернаті для слабозорих. Мені подобається, як тут проходить навчання і як допомагаю дітям з такими нарушеннями вчитися. І мені теж хочеться допомагати цим дітям і бути їм учителем. До випускників інтернатів особлива увага через проблеми зі здоров'ям, через те, що не мають батьків. Більшості з них важко знайти себе в житті. Надихнути їх і поділитися власним досвідом приїхав відомий артист Олег Маслюк. Коли ви пливете проти течії, йдете проти якихось умовностей, обставин, вам буде набагато важче, набагато складніше, але є дуже одна важлива річ. Ви пливете, куди ви хочете. І в якийсь момент ви там будете. Для зірки кіно і телебачення це перша така зустріч. Коли дістав пропозицію приєднатися до команди амбасадорів фонду Ріната Ахметова, ані хвилини не вагався. Ці речі, які ти кажеш їм, тобі треба також їх притримуватися, якби це не було, тому це відповідальність не тільки перед ними, а й перед собою. Проєкт Рінат Ахметов «Дітям. Твоя суперсила» створений, щоб змінювати життя дітей на краще. З грудня 2018 року посланці фонду вже провели понад 20 мотиваційних зустрічей в інтернатних закладах Донецької області, на яких побувало більш ніж 700 дітей. Цей захід тільки підтвердив мої твердження про те, що треба щось робити. Я дуже вдячна і хочу сказати, що він не дарма проводить такі заходи. Фонд Рената Ахметова зробив дуже багато корисного для нашої школи. Ренат Ахметов організовує такі мероприятия, ми всі благодарні йому. Зустрічі з амбасадорами не тільки надихають хлопців і дівчат з інтернатних закладів, а й дають нові знання, які допоможуть у дорослому житті.